Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Ось минає в Україні уже 73-й тиждень повномасштабної військової агресії, вторгнення, війни, яку Росія принесла на нашу мирну землю. Знову страждають наші міста і села, які навіть є далеко від лінії фронту. Зокрема, цього тижня здригалася українська душа, бачачи звірства, жахіття російських обстрілів на Сумщині, на Харківщині. Але в останніх днях епіцентром такої атаки стало місто Львів. З 10 ракет 3 влучили в ціль. В центрі міста зруйновано людські оселі. Чим більше розбирають завали, тим більше знаходять нові жертви. Уже близько 10 загиблих. Але цей час особливо духовного подвигу для України. Минає 500-й день цієї великої трагедії. І в багатьох парафіях нашої церкви в Україні це є 500 днів безперервної молитви. 500 днів, коли наші храми не закриваються ні вдень, ні вночі, а люди ланцюжком молитви і вдень, і вночі стоять на молитовній сторожі перед Божим обличчям і моляться за свою батьківщину. Безперервно. Вдень і вночі цією молитовною вартою підтримують наших дівчат і хлопців на фронті. Я сьогодні хочу сердечно подякувати усім тим лицарям безперервної молитви, які своїми духовними крилами підтримують багатостраждальний український народ. І сьогодні серед нашого болю ми хочемо сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. У Запоріжжі відбувся вишкіл аніматорів Донецького екзархату. Подія відбулась при парафії Матері Божої Неустанної Помочі. Участь взяло 15 випускників формаційного курсу «Бути поруч». Протягом 3 днів аніматори вчились проводити ігри, банци, майстер-класи, співи і розробляти розклад табору. У Карітас України стартує щорічна благодійна акція для дітей. Акцію «Шкільний портфелик» фонд реалізує вже 22 роки. До 1 вересня десятки тисяч українських дітей у складних життєвих обставинах зможуть отримати шкільне приладдя. Корпоративні компанії можуть пожертвувати кошти в межах своєї соціальної відповідальності, а приватні особи – зробити пожертву на сайті Карітас України. Цього року планують закупити і наповнити 1000 портфеликів. Для українських дітей у Швеції провели літній християнський табір. Відпочинок відбувався в мальовничій місцевості Екеріо, що поряд із Стокгольмом. Участь взяли понад 30 українських дітлахів. Щодня звучала молитва за мир, перемогу та за наших військових. Благодійна кухня «5 хлібів і 2 риби» у місті Берислав отримала 2 скутери для доставки обідів потребуючим. Кухня діє при парафії мучеників Макавейських Української греко-католицької церкви у місті Берислав, що на Херсонщині. Транспортні засоби придбали за пожертви благодійників. Придбання цих нових транспортних засобів значно полегшить завдання перевезення страв та ліків до будинків маломобільних людей. Це важливо в умовах постійних обстрілів міста. У селі Майдан відбулися 5-денні дні духовної віднови слідами любові. Учасниками є 68 людей з родин військовослужбовців, а також полеглих воїнів, сім'ї поранених та зниклих безвісти захисників України. У програмі 5-денні зустрічі з духовенством, психологами та аніматорами. Учасники відвідують екскурсії, спільні богослужіння в церкві священномученика Йосафата у місті Жовква і в монастирі Святого Миколая у селі Крехів. У Сумах росіяни поцілили дроном камікадзе в 5-поверховий житловий будинок. 3 людей загинули, ще 21 людина отримала поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під час атаки на Суми під удар потрапила також будівля Служби безпеки України. Російська армія атакувала місто Первомайський на Харківщині. За попередньою інформацією, обстріл здійснили фугасним снарядом, повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Синігубов. Понад 40 людей отримали поранення, серед них 12 дітей, наймолодший – 3 місяці, повідомили в офісі генпрокурора. Пошкоджені помешкання – щонайменше 2 тисяч людей.
У ніч на 6 липня російська армія обстріляла Львів, била ракетами калібр з Чорного моря. Протиповітряна оборона збила 7 із 10 ракет. У житловий будинок було пряме попадання. Загинули 10 людей, понад 4 десятки поранених. Голова Львівської обласної військової адміністрації уточнив, що наймолодшій із загиблих було 32 роки. Зруйновані понад 30 будинків, більше ніж 250 квартир, 10 гуртожитків, будинок дитини і два вищі навчальні заклади та санаторна школа. Архієпископ і митрополит філадельфійський владика Борис Гудзяк зазначив у себе на сторінці у Фейсбуці, що ракета влучила в будівлі в межах 200 метрів від кампусу Українського католицького університету. 4 корпуси університету мають незначні пошкодження, люди не постраждали. Університет готує житло для тих, хто втратив свої помешкання. Україна повернула з полону Росії 45 воїнів Збройних сил України, Нацгвардії, Державної прикордонної служби України, а також двох цивільних. Серед них двоє офіцерів, 41 рядовий та сержант, працівник Азовсталі і тероборонівець із Херсону. В цих днях минають ще одні сумні роковини. Роковини трагедії, яка сталася на Волині 80 років тому. Обставини жорстокого протистояння між поляками і українцями на цій частині української землі болить по сьогодні, як зранених польських родин, так само і українців. Ми пережили особливий момент спільної молитви, єднання і примирення у Варшаві, а також в Луцьку, в нашій українській волинській землі. Ми разом просимо Господа Бога, щоби загоїв наші рани минулого. Рани, які болять і українців, і поляків. Ми сьогодні бачимо, як війна на десятиліття, а то й століття, залишає глибокі рани в душі, в сумлінні цілих народів. Ми бачимо, що примирення не означає підписання якоїсь тільки декларації, угоди. Це не примирення думок чи ідей. Нам йдеться про примирення сердець, загоєння ран. Ми просимо Господа Бога, щоби прощення, взаємне прощення, уділене і отримане, загоїло рани минулого у стосунках між Україною і Польщею. А ці нові рани, які принесла ця жорстока війна сьогодні, ми разом будемо гоїти силою благодаті Духа Святого, мабуть, ще дуже довго після завершення цієї війни. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, утри сльози плачучих матерів, дітей, жінок. Боже, пошли з Твого Духа Святого, як лікуючий бальзам на рани України. Боже, благослови наш багатостраждальний народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!